Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде світильник від виробника EGLO. Це стильовий світильник, форма його квадрат розміром 32 см на 32. Корпус з металу, колір покриття хром, тобто дзеркальна поверхня. Ця монтажна частина вона сірого кольору. Розсіювач з білого скла, центральна частина прозора і прикрашена з внутрішньої сторони скляними восьмикутними камінцями, також прозорими. Джерело світла LED-модуль, споживає він 24 Вт, видає приблизно 170. Я його підключив. Ось так він виглядає увімкненим. Колір світла теплий, в кельвінах це 3000. Ну, світлює він досить непогано. Ось такі візерунки будуть на поверхні, на яку потраплятиме світло. Ну, якщо казати про площу кімнати для такої моделі, це може бути кімната до 10 квадратних метрів. Від стелі він відступає всього лише на 5 сантиметрів. Кріпиться щільно з цією частиною, розмір є 29 см на 29 і 4 отвори. Кожний отвір знаходиться від краю на відстані 45 мм. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.